Розпочалася 24 та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Положення та характер дій сил оборони суттєвих змін протягом останньої доби не зазнали. Збройні сили України та інші підрозділи Сил оборони продовжували завдавати удари по угрупованнях військ ворога, які намагався утримати захоплені рубежі. Зенітними ракетними військами. Та винищувальною авіацією України було уражено 12 повітряних цілей ворога, два літаки, три вертольоти, три БПЛА та чотири крилаті ракети. Також протягом доби українські захисники та захисниці знищили кілька колон техніки окупантів в Миколаївській та Сумській області. Втрати ворога наразі уточнюються. Крім того, Внаслідок нанесення вогневого ураження по противнику знищено командувача 8-ї загальновійськової армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенанта Андрія Мордвічева. Виходячи з того, що ворогу завдано великих втрат в особовому складі, існує ймовірність, що військово-політичним керівництвом Російської Федерації буде прийнято рішення щодо внесення змін до існуючого законодавства та розпочато відкриту мобілізацію. Для продовження затяжної виснажливої війни. З метою виправдання таких дій не виключається здійснення низки провокацій на території Російської Федерації із загибелю мирного населення, як це було зроблено перед початком Другої чеченської кампанії. Це надасть можливість провладній верхівці ухвалити рішення щодо оголошення воєнного стану та тотальної мобілізації громадян. З території України продовжують доправляти загиблих та поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації та Росгвардії. Так, у місті Гомель для прийому і лікування поранених окупантів залучені усі медичні заклади, що мають хірургічні відділення. Хірурги працюють цілодобово усі планові операції білоруських громадян або відмінено, або перенесено на невизначений термін. Фіксується великий відсоток смертності серед важкопоранених російських загарбників. Ворог продовжує нести суттєві втрати, має проблеми з логістичним забезпеченням підрозділів. Низький рівень морально-психологічного стану особового складу призводить до збільшення кількості випадків дезертирства та відмов військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації брати участь у війні проти України. Отож, віримо у Збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!